Набирають боргів по фірмах майже по усій Україні, переписують їх на ймовірно підставних осіб і йдуть до суду банкрутуватися. Ми вже розповідали про одеську фірму «Самсон Захід», яку перенесли у Ковель, і нині вона банкрутується у господарському суді Волині. Що цікаво, із людиною, яка значиться як керівник цієї фірми, пов'язано майже 400 фірм по усій Україні. Скільки боргів висить на підозрілому чоловікові, розповість Віра Шевчук. Одеська фірма «Самсон Захід», яку перенесли у Ковель, тільки податковій боргує майже 5 мільйонів гривень і нині банкрутується у господарському суді Волинської області. На черговому засіданні представник податкової, якій фірма «Самсон Захід» заборгувала чималу суму, мав надавати пояснення по суті справи. Однак арбітражний керуючий, який брав участь у засіданні, в режимі відеоконференції подав клопотання, щоб розгляд справи перенесли, аби всі учасники могли ознайомитись із письмовими поясненнями. Суддя задовільнив це клопотання. Представник податкової не на камеру нам підтвердив, «Самсон Захід» боргує майже 5 мільйонів гривень. І це тільки податковій, вже й перевірили. Вірку провели. За інформацією з Clarity, власником фірми «Самсон Захід» є Рустам Лазаренко, мешканець селища Зуївка Донецької області. У свої 25 років він уже має 391 фірму. Ці компанії розкидані по всій Україні. Ми намагались зателефонувати за номерами, які вказані у Clarity та пов'язані із Рустамом Лазаренком. Однак абонент виявився поза зоною. Звісно, податковий борг є не в кожної фірми, пов'язаної із загадковим мешканцем Донеччини. Бачимо і цікаві підприємства, наприклад, товариство з обмеженою відповідальністю «Донбас Трейд Ойл». Рустам Лазаренко тут значиться як підписант, засновники на Сейшельських островах. А бенефіціаром є Камара Бангалі з Банджулу, столиці Гамбії. У цієї фірми податкового боргу назбиралося 1 502 406 гривень із копійками. Підрахувавши податкові борги всіх підприємств, які записані на загадкового Рустама Лазаренка, нагадаємо їх 391, маємо майже 6 мільйонів гривень. Можемо припустити, в реальності ця сума є значно більшою, бо ж лише по фірмі «Самсон Захід» згідно з Clarity податкового боргу майже 94 тисячі гривень, а в суді ми чуємо про суму вже у майже 5 мільйонів. Компанія «Самсон Захід» зареєстрована у 2010 році. Підприємство раніше називалося ТОВ «Хліб Експорт 2010». Перевірити, чи керівник фірми Лазаренко – реальна особа, фактично неможливо, бо ж він зареєстрований на окупованій території. Цілком ймовірно, що для зазначення фіктивних керівників фірм, які потім банкрутуються, використовують дані соціально вразливих верств населення – безхатьків, людей, які страждають на наркоманію чи алкоголізм. Ми будемо і надалі стежити за цією цікавою справою про банкрутство. Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.